Шалений тиск. Українську оборону Росія закидає піхотою, незважаючи на свої втрати. Ворожі штурми відбуваються мало не цілодобово по всій лінії фронту. Як окупанти намагаються атакувати з напрямку Лисичанського нафтопереробного заводу? У сюжеті Євгенії Китаєвої. З цього селища добре видно Лисичанський нафтопереробний завод. Звідти і летять важкі ворожі снаряди. Однак, окрім артилерії, окупанти активно тиснуть живим ресурсом, якого не шкодують. І коли бійці говорять про те, що росіяни закидають українські землі своїми трупами, ця фраза вже не є перебільшенням. Бо під час штурмів йде хвиля за хвилею ворожої піхоти, попри колосальні людські втрати, які вони несуть. Працювала арта, пішла піхота. Наразі без техніки. Пішим перебіжками повзуть, практикувалися нічні атаки. Живим ресурсом вони давлять. Давлять, йдуть і намагаються видавити хлопців, які знаходяться в окопах. На цій ділянці фронту українські воїни протистоять вагнерівцям. Найманці не славляться бойовою підготовкою. Єдине, що дошкуляє бійцям – їхня кількість. Вагнерівці почали пертись, чи зеки. А що зеки? Це не навчений народ. Зараз більше в них йде живий ресурс. М'ясо. Звичайне м'ясо, яке шлють. Не морально, звісно, легко, але фізично легко. Є різні тактики. Від дві групи відразу по 5. Одна група по фронту, дві обходить з флангів по 10 чоловік, є напливами в тупу в лоб, там 4-5 груп по 10 чоловік. Бійці розповідають про одну з останніх ворожих атак. Окупанти пішли з двох напрямків великими групами. Такі битви можуть тривати десятки годин. Вони просто беруть з собою купу магазинів, порядка, ми до трупів вилазили, там у одного порядка 15 магазинів. Гранати. Є гранатометники в групах. У них гранатомет і рюкзачок з трьома гранатами. Після таких ворожих спроб штурму спеціальні групи бійців виходять на зачистку територій, забирають трофейну зброю і беруть у полон тих, хто вижив після бою. До куста, а куст мені такий: «Не стріляй! Я здаю». І то він вибіг такий здоровий на дві голови вище за мене. Десь 2 метри. Виявився їхнім командиром. Вагнерівців, так. Полонений командир вагнерівців теж виявився російським в'язнем, який сидів за вбивство. До рук українських воїнів він потрапив не один. Пов'язки вони відрізняють. Красна пов'язка і біла на руки. Точно вам не скажу, як обозначає, бо я вже забув. Здається, червоно – це гепатит, а біла – віч. З координацією дій під час атаку найманців теж не завжди гладко. Хлопці пригадують ситуацію, коли групи вагнерівців йшли до українських укріплень не стріляючи. Були впевнені, йдуть до своїх. Мужики, не стріляйте! Ми ад халіфа, свої. Хлопці, які були в крайньому окопі, починають на російській мові з ними там перебалакуватись. А откуда ви? Хто ви? А ми ад халіфа, ми ад халіфа. Ну, підійшли ближче. Я дав команду. Їх знищили. Нині інтенсивні бої точаться по всій лінії фронту. І тактику із закидуванням української оборони. Великим живим ресурсом росіяни застосовують на багатьох напрямках. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області. 5-й канал.